захочеш, робити що завгодно. Треба лише бути разом. Ми, аутсайдери, маємо одне одного захищати. Аутсайдери! Це буде наше найкраще літо. Проїдемо всі дороги. Весь світ побачимо. Це буде неповторно. Аньямо! Але є один нюанс. Вау! Воу-воу, чекай! Ти бачив це? Ніхто не мусить дізнатись. Please don't take my sunshine away. То звідки ви приїхали, хлопці?